там знаходиться інститут гематології. Дуже в багатьох виданнях, помилково, я так думаю, що переписується з одного в інші, написано, що інституту дали другий будинок, другий корпус. Це був не другий корпус, це був якраз перший корпус інституту. Виробництво вакцини поставили на конвейер, але випускали її недовго, бо в 41-му році на цю територію прийшли німці. Що дуже цікаво, в історії, в архівних документах я знайшов, що в німців, особливо в сухопутних військах, у Вермахті, була дуже потужна санітарна інспекція. Вона перша заходила на територію, встановлювала епідситуацію і тоді давала конкретні рекомендації про профілактичні міроприємства. У німців не було проблем з епідемічним дефектом, вони його боялися більше, ніж смерті. І тому, безумовно, інститут підтримали, але він поміняв назву. І замість Сапак інституту став інститутом висипного тифу і вірусології Верховного командування. І очолив цей інститут на той момент штабний лікар Герман Ейр, який в 90-х роках у Німеччині був директором інституту мікробіології, а тоді ще був тільки штабним лікарем. Що зробили німці в цьому інституті? Вони зробили ордонг, порядок. Один оператор зробив одну клітку в секунду. Скільки робив хвилину, скільки робив годину. За день виготовлювалося не менше 2000 вакцин. Була відпрацьована технологія, скільки людина може працювати під мікроскопом. Збільшення 32, більше 6 годин людина повністю втрачала зір. Тому робочий день тривав 6 годин. За часи війни було офіційно, а ще було і неофіційно, про це дуже багато написано, як робили вакцину, віддавали її в гетто тим, хто супротив чинив. За роки війни офіційно було зроблено 6 мільйонів вакцин. І от уявіть собі, це є 1 мілілітр, який трьохкратно з різними концентраціями треба зробити, який це був титанічний труд. В 44-му році професор Вайгер не евакувався в Краків. Німці вивезли повністю цілий інститут разом з професором Вайгером. І пані Світлана дійсно про це розказала. Це взагалі була людина дуже амбіційна. По-перше, вона не поїхала з сім'єю в Румунію, хоча їй пропонували. І коли прийшла радянська влада, не мала ніяких симпатій до радянської влади. Відразу навіть виник конфлікт, бо першим директором інституту був Терехов. Молодим людям, студентам невідомо, це була людина, яка в радянській владі очолювала чоти. Це такі були загони боротьби з тими, хто не подобався. Так ось у Вайгеля був величезний конфлікт з Тереховим, бо все обладнання, яке було в лабораторії, він купляв за власні гроші. І в кінці кінців Терехов добився того, що йому повернули за все обладнання гроші і все це взяли на баланс. І в мене є особова справа номер один, директор інституту, і в мене є звіт, скільки грошей було повернуто, що було взято на баланс, і головне, що лишилося в 44-му році. В 44-му році на вулиці Потоцького, 45, лишилося 2 мікроскопи, 12 мишей і 8 мовчаків, морських свинок. На превеликий жаль, будівля військовими діями була зруйнована, і в 44-му році, коли було відновлено інститут, його відновили на вулиці Зеленій 12. А чому на вулиці Зеленій 12? Пані Світлана розповідала, там був інститут Адольфа Берега. Але він не випускав вакцину, але вони займалися лікарськими провадчиками. З якою метою? Там виготовляли біологічну зброю. Бо лікарські провадчики – це біологічна зброя другої категорії. Вони її виготовляли, розплітнювали лікарські на курячих ембріонах. І хочу вам сказати, досягли в лапках успіха. В 44-му році вони використали лікарські провадчика для інфікування 50 тисяч цивільного населення в Білорусі в селі Озарич. З них, по деяких даних, 9 тисяч, по деяких 14 тисяч померло. Так був створений епідемічний очаг на шляху просування радянської армії. І тільки після того, як всі тома
Нюрнберзького процесу були досліджені, і там не знайшли ні прізвища Вайгеля, ні прізвища Мосінга, наступило деяке послаблення. Бо професор Вайгель не став Нобелівським лауреатом. Польські комуністи заблокували його висування за рахунок співробітництва з німцями. 44-й рік повернувся у Львів Кіріком, і якраз який знав Мосінга як учня Вайгеля, дуже порядну людину, і Гєдріх Станіславович був призначений першим виконуючим обов'язки директора. І відразу організував високотипозний відділ виробництва вакцини, і все це поставили на конвейер. Як тільки прийшла директором наступна людина, прізвище його було Кліцько, Гєдріх Станіславович став завідувачем високотипозного відділу, і той, хто відповідав за якість вакцини, був в Радянському Союзі виробничий план. І за це треба було відповідати. І от всі роки, які випускалася високотипозна вакцина, за якість вакцини відповідав Генрих Станіславович. У нього є декілька дуже серйозних великих статей, що таке якість вакцини. І тепер зрозуміло, чому більше ні в кого з таким успіхом не вдавалося випускати вакцину. Німці забрали професора Вайгеля в Польщу, і навіть після того, як закінчилась Друга світова війна, була спроба в Польщі налагодити випуск цієї вакцини за методикою Вайгеля. Але в 46-му році відділ по контролю за якістю лікарських препаратів вже був такий в Польщі, припинив випуск цієї вакцини, бо її якість не відповідала вимогам і вона мала побічні ефекти. Безумовно, під час війни, коли стояло питання життя або смерть, на побічні ефекти ніхто не звертав уваги. А я сьогодні розумію, з якою напругою мав би працювати Генрих Станіславович, коли він відповідав за кожен мілілітр цієї вакцини. Щоб випробувати одну партію вакцини, треба було як мінімум 2 тижні, і треба були лабораторні тварини, які вводили пробу цієї вакцини і не бачили, що там є побічні ефекти. Про що ж я хочу розповісти? Що зробив далі видатного Генрих Станіславович Мосінг? Він висунув теорію возвратного висипного типу, яка шла разом з офіційними уявленнями про цю хворобу. І історія цього розставила по своїх місцях. Дійсно, з'ясувалося, що постійного імунітету після вакцинації немає. Багатьох людей при кінці провадчика залишається жити в лімфатичній системі, і як тільки збіжувався імунітет, з'явилася хвороба в повній мірі. І ця людина, якщо там що були боші, могла стати джерелом інфекції. А Генрих Станіславович дуже добре про це знав. В довоєнній Польщі, от уявіть собі, є велика його стаття 38-го року, висипний тиф, екстематичний тиф в Польщі, така узагальнена. Якраз його дисертація нічого не узагальнює, як пишуть інші видання. Вона присвячена тільки одному випадку, який був, причому не в Карпатах, а був в Білорусі, на той час це було один із повіатів Польщі, в Гродненському районі. І це було тільки одне село, там було на 1360 жителів 158 випадків висипного епідемічного типу. Це було дуже багато. В своїй, можна сказати, монографії в 38-му році він пише, що на 37-й рік в Польщі по всій території було 3744 випадки епідемічного висипного типу. Його зусилля і зусилля лікаря Радло, який на той момент вже був співробітником лабораторії Вайгеля, вони зробили карту Польщі, яку поділили на 3 частини, де більше висипного типу, де ендемічні джерела, де епідемічні, розробили профілактичні заходи. І оця нагорода в 38-му році від президента Польщі, вона була за титанічну роботу фактично 2 людей, які взяли під контроль ситуацію в Польщі. Уявіть собі, Польща і тільки 2 людей. І під контроль була взята повністю ситуація, і якщо б не було Другої світової війни, я думаю, що він би закінчив з висипним тифом там скоріше. Це він зробив вже в Радянському Союзі. І хочу сказати, що його методика, створення діагностикового, і все, що він робив в плані консультації, лікувальної роботи, це було то, що допомогло ліквідувати цей тип не тільки в УСР, в Радянському Союзі, в Литві,
на Кавказі, він щомісячно був у відрядженнях, от мене там ми приводимо в 30 наказах, ну, 2-3 відрядження в місяць. В його характеристиках дуже цікаво. Найкраща характеристика є засідання вченої ради Львівського медичного інституту про присудження і ступеня йому, наукового ступеня, старшого наукового співробітника. В 48-му році на підставі дисертації 37-го року польської йому був присуджений ступінь кандидата медичних наук. Цікаво, що диплом ВАК, а сьогодні так, видав Генріху Станіславовичу через 3 роки, тільки в 51-му. А згадку одночасно йому присудили звання старшого наукового співробітника. А згадки про диплом старшого наукового співробітника я не знайшов і в одному документі. Про це забув. І так цей видатний вчений, який взяв в свої руки виробництво вакцини, подолав всі епідемічні джерела на території Радянського Союзу і багатьох європейських країн. Тому ми рахуємо, що це маленька частка того, що ми робимо. Музей, книжка, фільм, повернути пам'ять про цю людину, мою думку, видатну людину, видатного епідеміолога 20-го століття. Значить, я вам показую ще декілька стендів, які вже готові. У нас є дуже великий унікальний матеріал, дещо розповідала пані Світлана, дещо буде розповідати пан Андрій. В будь-якому випадку, це його діяльність як лікаря, в будь-якому випадку, це його наукові праці, вони будуть так само в нашій книжці представлені, кожна детально ми розбираємо, що там написано, які висновки зроблені. В будь-якому випадку я вам дякую, що прослухали мою доповідь і запрошую прийняти участь в нашому спільному проєкті. Дякую за увагу.